Досвідченого та безстрашного воїна Дмитра Романовського ковальчани провели в останню земну дорогу. Понад 7 років герой боронив Україну від російських загарбників. З 2017 року він присвятив життя боротьбі за територіальну цілісність та суверенітет своєї держави. Перший контракт із ЗСУ Дмитро уклав у жовтні 2017 року. Під час АТО служив на Луганщині, де і познайомився з майбутньою дружиною Юлею. Свій останній контракт Дмитро підписав 26 травня 2021 року. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. 31 жовтня 2023 року боєць отримав відзнаку головнокомандувача Валерія Залужного – хрест «Військова честь».